Коли люди дізнаються, що я вже 5-й рік живу в Португалії, рано чи пізно ставлять одне й те саме запитання: ну що, де краще? В Україні чи на Мадейрі? І раніше мені здавалося, що відповідь має бути простою, проте, на жаль, не так все просто, тому що неможливо написати на аркуші паперу плюси і мінуси кожної з країн і визначити переможця та чітко зрозуміти, де тобі краще. Напевно, через те, що кожна країна щось тобі дає, але, на жаль, щось з тебе забирає. І сьогодні я не хочу довести, що Україна чи Португалія краща чи гірша, а скоріш хочу поділитися речами, які мене здивували або змусили подивитися по-новому на ці країни. Всім привіт! Я Наталка, і це мій проєкт «Вголос». І розпочати цей випуск я хочу з того, що для мене дуже важливо і має найбільшу різницю між Україною і Португалією, саме з безпеки. І мова йде не про війну, хоча в сьогоднішніх реаліях ми не можемо винести це за дужки, але я хочу поговорити саме про повсякденне життя. Про те, як ти почуваєшся, коли знімаєш гроші з банкомату, коли прогулюєшся ввечері, коли заходиш в темний під'їзд, і різниця суттєва. Я не можу сказати, що на Мадейрі і Португалії в цілому злочинності немає. Звісно, є, як і всюди. Але загальний рівень криміналу і своєї власної внутрішньої тривоги фонової, він значно нижчий. І це проявляється буквально всюди, коли прогулююся сама, коли не треба обертатися, коли ти виходиш з банку. А також вже зовсім не обов'язково затискати між пальцями ключ, коли заходиш до під'їзду. І я зрозуміла, скільки цих звичок я привезла з собою, і як ця фонова тривога була 24/7. Я пам'ятаю, як моя перша сусідка тут, з якою я потоваришувала згодом, запросила мене на якийсь захід, ми ввечері прогулювалися з нею, і вона поставила мені питання: а чому ти постійно тримаєш сумку? Я навіть не зрозуміла, що саме вона має на увазі. Я її не тримала, я її контролювала. Чи не підійшов хтось занадто близько, чи телефон на місці, чи вона застібнута, чи гаманець на місці. І згодом я зрозуміла, що це не просто звичка, це тілесна пам'ять. І як багато напруги я ношу з собою завжди. Цікаво, що різниця помітна навіть на дорогах. По-перше, водії набагато спокійніші, на дорогах менше агресії, ніхто не бореться за ту смугу, тебе пропускають майже завжди на пішохідних переходах, а якщо раптом не встигли зупинитися, то працює мова жестів, підіймають руку, вибачаюся, можна так сказати, що вони не зупинилися. І тільки приїхавши в Україну після 1,5 років життя тут, я зрозуміла, як я до цього звикла. Тому що на Великому проспекті я намагалася перейти на пішохідному переході дорогу. Світлофору там не було, він був нерегульований. Тож я чекала, доки мене хтось пропустить, і ніхто не зупинявся. Потім, врешті-решт, машини проїхали, і я половину проспекту змогла перейти, а з іншого боку навіть ніхто і не думав зупинятися. І я просто стою посередині цього проспекту і думаю, що далі? Це був такий культурний шок. Тільки навпаки. І я зрозуміла, наскільки до хорошого швидко звикаєш. Ще одна річ, яку я дуже люблю на Мадейрі, це клімат. Так, я знаю, що про це говорять буквально всі, але ця річ дійсно впливає дуже на якість життя. Коли ти відкриваєш шафу і вдягаєш просто те, як ти хочеш сьогодні виглядати, те, в чому тобі буде зручно, і не дивишся на стопчик термометру, це суттєво підвищує твій власний комфорт. І ще одна річ, яку складно виміряти цифрами, це простота життя. Тут якось менше намагаються відповідати чужим очікуванням, і дуже часто можна побачити компанію друзів, які просто вечеряють на парапеті, чи дітей, які повзають в якійсь державній установі, поки батьки вирішують справи, або людей, які просто сідають на газоні, на перебрику, де завгодно. Це так класно, тому що вони не думають, чи це доцільно зараз присісти тут, чи це можна, чи це входить в якісь рамки. Захотіли сісти і сіли. Мені здається, що ця простота пов'язана ще з однією річчю. Тут значно менше оцінюють інших людей. Як вони виглядають, в чому вони прийшли, зовнішність і так далі. І саме цей контраст я помітила, коли приїхала в Україну
і, на жаль, порівняння на користь Португалії. Я приїхала в мийку і вийшла на вулицю в доволі простому, світлому, можливо, трохи закороткому одязі. Це було літо, на мені були шорти, майка і біла сорочка. Я помітила уважні, скануючі погляди, а дехто навіть посигналив. І в той самий момент я зрозуміла, я так від цього відвикла. Хочу розповісти про португальців, вони доволі доброзичливі. Настільки, що перший час мене це навіть насторожувало. Тому що вони можуть тобі усміхнутися просто так, поговорити просто так, намагатися допомогти просто так. І навіть в тих місцях, де ти вже налаштувався на бюрократичне пекло. Перший час я думала, що їм від мене треба, чому вони такі доброзичливі. А потім зрозуміла, що це просто частина культури. І ще одна річ, яка не може не привернути увагу, це ставлення до родини. І тут в мене змішані відчуття, тому що з одного боку, поза робочим часом та вихідні тобі ніколи місцевий не дасть ніякої відповіді, навіть якщо це супертерміново. З іншого боку, я просто розумію, куди саме йде цей час. В парках, на набережних, в кафе та ресторанах, де завгодно ти бачиш родини, ти бачиш, як разом дідусі, бабусі, батьки, діти, 3 покоління за одним столом. 4 покоління за одним столом. І для них це не обов'язок, не якесь свято, а просто частина нормального життя, і це дуже зворушливо. Але є річ, до якої я так і не змогла звикнути. Португальці дуже гучні. Вони гучно сміються, гучно розмовляють, гучно кохаються, гучно сваряться. Іноді ти під балконом чуєш буквально сварку людей, а потім, коли трошки вслухаєшся в контекст, ти розумієш, що вони просто обговорюють вечерю. І особливі незручності для мене особисто це коли в закладі за сусіднім столом так гучно щось обговорюють, що для того, щоб чути тобі співрозмовника, тобі треба буквально нахилитися або починати його перекрикувати. Це не добре і не погано, це просто така особливість, тому якщо ти любиш тишу, це варто врахувати. Тут її немає ніколи. Є ще одна річ, яка мене дуже дратує на Мадейрі. Не знаю, наскільки це характерно для материкової Португалії, проте тут мотоцикли без глушителів, які ганяють серед ночі. Здається, що правила тиші після 11 години стосуються всіх, окрім мотоциклістів. І ви знаєте, я б з більшим задоволенням послухала фаду від сусідів, навіть в їх власному виконанні, ніж мотоциклістів. Раз вже зайшла тема про мінуси Португалії, найголовніше для мене – це повільність. Повільно тут абсолютно все. Вирішення будь-яких питань, відповіді на листи, організаційні питання, ремонти, все що завгодно. А головне, що все має бути по інструкції. Якщо я в Україні звикла до того, що так, система крива, але зараз ми щось придумаємо, щось не працює, але ми зробимо і зараз воно запрацює, то тут має бути так і так. Чекайте. І ти чекаєш. Окрема тема – діджиталізація. Точніше, її відсутність. Про документи в одному застосунку, відкриття банківського рахунку за декілька хвилин, вирішення більшості проблеми онлайн. Можна і не мріяти. Ще я тут почала перевіряти постійно поштову скриньку, тому що саме в поштову скриньку тобі приходить абсолютно все. Починаючи від заміненого водійського посвідчення, банківських карток, до просто листів, рахунків, фактур і так далі і тому подібне. І мене досі дивує цей парадокс, тому що ми стільки витрачаємо паперу, стільки друкуємо, замість того, щоб надіслати мені це онлайн, і в той самий час ми ретельно сортуємо сміття. Щось в мене не клеїться. Ну, ладно. Ще одна річ, де Україна однозначно виграє – це сервіс. Це наша комунікабельність, клієнтоорієнтованість, швидкість, доставка, швидке вирішення питань, наші класні, неймовірні, концептуальні, цікаві заклади, які кожен різний, і кожен тебе чимось здивує. Звісно, б'юті-сфера. І ти відчуваєш, що бізнес буквально бореться за кожного клієнта. На Мадейрі, в Португалії в цілому, та й в Європі в цілому, з цим набагато все рівніше і спокійніше, настільки спокійніше, що навіть бісить. Стосовно медицини, однозначної думки в мене немає через те, що
В Україні, звісно, ти можеш дуже швидко отримати класну кваліфіковану допомогу, дізнатися альтернативну думку, здати всі аналізи. Проте вона відчувається більш корумпованою і більш комерційною. Тут всі рівні, всі резиденти мають право на безкоштовну медицину, і вона надається на однаковому рівні абсолютно всім. А також тебе лікують парацетамолом і ібупрофеном майже від всіх проблем, а ще радять прогулянки на свіжому повітрі. Також деяких лікарів, точніше прийому до них тобі треба почекати, що незвично і трохи неприємно. Проте у серйозному випадку, у терміновому, якщо потребується якесь втручання, то реагують дуже швидко, все роблять. В мене є знайомі, які вже стикалися з цим і дійсно надають на доволі високому рівні допомогу. Медицина безкоштовна для резидентів, в тому числі для українців, які перебувають під тимчасовим захистом. Також ми можемо проходити чекап один раз на рік. Наприклад, минулого року мені лікар призначила величезний список, просто так, щоб я перевірилася і була спокійна. Там були і онкомаркери, і дефіцити, і гормони. Я уявляю, скільки це коштувало в Україні. Тут це було безкоштовно. Тож тут медицина більш налаштована на випередження проблеми, ніж на її вирішення. І дуже приємно бачити лікарів, які від тебе нічого не чекають, що ти зараз їм заплатиш, і це викличе їх вже гарний настрій і зовсім інше ставлення. З іншого боку, повільно. Іноді дуже хочеться якось вирішити це питання, проте тут інші правила гри. І ще одна цікава річ, мені здається, що наразі в Україні більш цікава культура харчування. І річ йде не про продукти, тому що продукти тут прекрасні, а саме про те, що ти обираєш їсти щодня. Тому що іноді мені здається, що типовий сніданок португальців – це кава, булка і цигарка. Мені здається, що українці набагато більше задумуються над тим, що саме вони їдять, щоб їх їжа була більш правильною і збалансованою. І це не критика бік португальців, це просто інша культура їжі, але таке от в мене є спостереження. Є ще одна річ, яку я почала цінувати тільки після того, як переїхала – це наші подвір'я. Звучить дивно, правда? Ніколи не думала, що мені може їх не вистачати, тому що коли тут ти виходиш зі своєї квартири, з парадної, то ти потрапляєш просто на вулицю. Звісно, є кондомініуми, де всередині двору є басейн, декілька гойдалок, але саме подвір'їв в нашому розумінні їх тут майже немає. Наших турників, тренажерів, спортивних майданчиках, на набережних та у дворах мені дуже сильно не вистачає. І головне, коли ти думаєш Португалія, ти розумієш, що це спортивна країна, тут же футбол. Проте на практиці для дітей особливо немає можливості полазити, побігати, попідтягуватися, і вони вимушені знаходити собі якісь інші заняття. Я ніколи про це не думала, проте тільки переїхавши, зрозуміла, як цього не вистачає і як нашим українським дітям хоча б з цим пощастило. І коли мене сьогодні запитають, де краще, я скажу чесно, що я не маю цієї відповіді, тому що для когось краще – це безпека, а в той самий час краще бути поруч з родиною, краще бути там, де все знайомо і кожна вуличка тобі нагадує про щось, або краще бути там, де спокій. Для кожного своє краще, просто згодом ти розумієш краще саме себе. І що для тебе важливо, і з якими недоліками ти готовий миритися. Іноді ми обираємо країну, іноді країна обирає нас, а далі нам доводиться вчитися жити з цим вибором і шукати своє добре там, де ми є зараз. Можливо, в цьому і є відповідь, навіть якщо вона не така проста, як хотілося б. А з вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.